Ось так розпочинається популяризація нових видів спорту. Вперше у Тернополі організували водний фестиваль. Позаду нас – змагання на драгонботах. Це азійський вид спорту, якому понад 2000 років. Драгонбот – це веслування на спеціальних байдарках у вигляді голови і хвоста дракона. Основне із правил – гребти одночасно під відбиток барабанщика. Щоправда, цього року взяли участь у водному фестивалі лише тернопільські спортсмени, однак організатори сподіваються, що надалі географія його розшириться. Адже у кожному регіоні України розвиваються водні види спорту, зокрема веслування на каної та байдарках, які входять в основу менш відомого виду спорту – драгонбот. Це дуже екзотичний вид спорту, який прийшов до нас з Азії. Вже він в Україні розвивається біля 10 років. І ми плануємо ці змагання зробити традиційними, які будуть проходити кожний рік. І будемо надіятися, що вони будуть масові. На старт виходили паралельно дві команди, які мали подолати відстань у 200 метрів якнайшвидше. Всього змагалися 8 команд. У фіналі зустрілися студенти Тернопільського національного економічного університету і ветерани школи «Буревісник», де перші перемогли. Ельнур Ахадов, веслувальник зі стажем, нещодавно із чемпіонату Європи серед юнаків із командою українських спортсменів, здобув перше місце. На драгонботі практикується вперше. Каже, гребти під відбій барабанщика одночасно багатьом спортсменам складно. Команда вчора зібралась неповно, 8 чоловік з 10, але мені сподобалось. Досить цікаво, думаю, людям сподобається, подивляться, будуть приходити, тренуватися. Хоч це і силовий вид спорту, до вподоби він і дівчатам. Наразі я займаюся веслуванням на байдарках і каної. Найліпший мій результат – це дворазова бронзова призерка чемпіонату Європи в 2011 році. І в цьому році це чемпіонка України в байдарці-одиночці, четверте місце на дорослому чемпіонаті Європи, також в байдарці-одиночці. Дівчину, чим привабив цей вид спорту, тому що треба і силу, і витривалість? Спочатку я займалась плаванням, а потім мене привабило, напевно, те, що моя мама була в збірній Радянського Союзу з цього виду спорту. І, до речі, дуже пізно мене допривела, десь 15 років. Вона не дуже хотіла, як мама для доньки, щоб я таким займалася, бо вона знає, як це важко. Але привела мене, і все одно мене це зацепило. І так я почала займатися цим видом спорту. Човни-дракони, які ще називають драгонботами, є дороговартісними. Коштують від 6 тисяч євро. Відтак у Тернополі для тренувань їх немає. На змагання задля популяризації спеціально привезли їх зі столиці. За формою вони схожі на байдарки, але місткіші. Одночасно може розміститися від 10 осіб до 20. Треба скататися, і коли відчуття плеча, ліктя, тоді буде від того результат. Звичайно, сила і виносливість. Також тривали змагання з конополом – футбол на воді. Це гра на човнах по 4 чоловіка. Взагалі це в нас планується по 5, воно повинно і 3 запасних команди. Досить такий 5 хвилин проходить тайм, 2 тайми, і команди тоді вже йдуть на відпочинок. І по коловій системі, олімпійській системі на вибуття проводяться ці змагання. На слідуючий рік ми маємо пропозицію від Міжнародної федерації канополу провести в Тернополі один з етапів Кубка світу. Вітрильники для глядачів показали усі тонкощі керування вітрилом. На вихідні під вітрилом щодня у басейні. Артем Чумак – спортсмен, віндсерфінгіст і молодий тренер з плавання. Навчати любити спорт не треба, варто лише раз спробувати. Знає не зі слів, а з власного досвіду. Завжди є діти, які хочуть займатися спортом, а яким більше цікаво сидіти за комп'ютером. Зазвичай ми намагаємось зацікавити, залучити якомога більше дітей, а там вже методом природного відбору хтось залишається, хтось покидає вид спорту. Віндсерфінгіст Олександр Тугарєв пізнає секрети цього спортивного ремесла вже майже 10 років. Наступний сезон для нього надзвичайно вирішальний, адже боротиметься за путівки на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Через травму цього року не встиг виступити на всіх рейтингових змаганнях.
А зараз я був в Іспанії, там, де травмувався, я не зміг вибрати ліцензію. Було всього 18 ліцензій зі 120 учасників, тобто 18 країн. В прошлому олімпійському циклі було 32 ліцензії, мені здається. Зараз їх скоротили десь приблизно 2 рази, тобто набагато важче взяти ліцензію. Але в мене буде ще 2 шанси вибрати і на наступних на чемпіонаті Європи і світу. Майже 100 спортсменів стали учасниками відкритої першості обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з літнього біатлону. Змагання тривали на навчально-тренувальній базі, що у Підгородньому. Спортсмени у перший змагальний день вправлялися у спринті. Наступного визначали кращого у перегонах на лижеролерах. В наших змаганнях приймають участь насамперед резерв, хочемо подивитися нашої школи, але так як ви знаєте, в назві є відкрита, значить участь приймають і учні-спортсмени Тернопільської сільської дитячо-юнацької спортивної школи, товариства «Колос», товариства «Динамо», школа вищої спортивної майстерності, також Добривицька дитячо-юнацька спортивна школа і учні з відділень нашої школи. Коли обласної відділень Козівського району, Шумського району і Лановецького району. І поодинокі в нас є учні-спортсмени, навіть з інших областей, з Закарпаття, з Вінницької області. Ну, така географія обширна наших змагань. Вважають, що біатлон – король зимових видів спорту. Інтрига до останніх секунд, швидкість лиж, боротьба характерів на дистанції та стрільбищі, сніг, мороз. Однак не менш динамічним він є і влітку. Навіть найменші поціновувачі цієї спортивної дисципліни про особливості боротьби розповідають із захопленням. Цікаво тим, що, незважаючи на те, що на лижах, це дуже інтересно, тут ще й стріляти. Це треба поєднати так, щоб і стрільба, і гонка на лижах вийшла тут добре. Сьогодні на змагання, як тебе відчуття? Страшно чи ні? Не дуже, як завжди. Як наскільки ти перетренувався, так такі в тебе будуть і успіхи. Потрібно наполегливості. Головне не сачкувати, бігти до своєї мети і завжди перемагати. Кататися цікаво, бігати теж і стріляти. Такий кружечок, і там, коли в цьому кружечку побачить чорний той круг, то туди треба вистрілити легенько. Я займаюся 7 місяців, маю 1 медальку, подобається біатлон, тому що там цікаво бігати, стріляти, на роліках, на ролерах, на лижах їздити. Олександра Меркушина – донька 2 відомих тренерів, 2 роки вже стояла на лижах. Як і старша сестра Анастасія, учасниця юнацької олімпіади у 2012 році, Саша мріє завоювати кришталевий глобус. Це найвища нагорода серед біатлоністів. Цікавий біатлон в тому, що це всі види спорту поєднані в одному. Це він об'єднає всіх людей, він допомагає мати мужність, силу і мету якусь. І тому, якщо ти поставив собі в біатлоні якусь мету, ти до неї якби йдеш кожен крок, кожна тренування – це кожен крок. Керувати лижоролерами, а це коротші лижі з вмонтованими коліщатами, важче. До того ж, дистанція не ідеальна, траса із вибоїнами. Відремонтувати її – першочергове завдання. Лижа-ролерна траса, яка має 2,5 кілометри, але майже більша половина цього кругу не має змоги нам проводити в літній період змагання на лижа-ролерах, тому що покриття не відповідає тим вимогам, які можна проводити змагання. Тому що ми так на півкруга проводимо ці змагання. Для молодого тренера, відомої спортсменки Світлани Крикунчук, літній біатлон – її козирна карта. Ще торік на чемпіонаті Європи у командній гонці завоювала золото. Сьогодні цьому нелегкому ремеслу вона навчає молодших, намагається передати все, що знає. Досвід мій я передаю своїм вихованцям, і якщо я майстер спорту міжнародного класу, я знаю всі тонкощі в біатлоні, я можу більше навчити дітей всім тонкощам, ніж людина, яка там прозаймалася, може, рік чи два і стала тренером. Особливості літнього, літній, звичайно, відрізняється від зимового тим, що потрібно бігти на лижеролерах,
а на лижеролерах, ну, вони не такі клижі, вони коротші, дистанції такі ж, як зимою, а от кросом це дистанції менші і, ну, важче, на мій погляд, кросом бігти, тому що немає де відпочити. На лижеролерах можна зі спуску відпочити, а кросом потрібно все бігти. Загалом переможців та призерів визначили у 8 вікових групах. Найкращі результати показали Юрій Коженьовський, Іван Рогацький, Віталій Манзин, Микола Марфут, Ольга Славська, Василина Ільницька, Мажена Зорій, Олександра Усенко, Олександра Мідоєва, Наталія Дячук. Відкрита першість Тернополя з плавання, приурочена Дню учителя, зібрала понад 100 учнів тернопільських шкіл. Змагання відбулися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 між учнями 2000-2006 років народження. Дуже приємно, коли діти працюють на тренуваннях, викладаються, коли вони цінують те, що тренери намагаються їм дати, коли вони слухаються. І відповідно, чим дитина більш близько виконує всі завдання, тим краще в неї результати. Тільки праця і на тренуваннях дає в подальшому потрібний результат. Досягнення наших дітей, вони виграють регіональні змагання, обласні змагання, змагання західного регіону. Ми виїжджаємо на всеукраїнські змагання, на чемпіонати України. Поки що діти молодших вікових груп, і тому вони не часто змагаються на всеукраїнських змаганнях, але коли вони приймають в них участь, вони показують дуже високі результати. Коли американський спринтер Джон Вейсмюллер у 1924 році вперше у світі встановив рекорд в олімпійському запливі з результатом менше хвилини на дистанції 100 метрів, про нього заговорили у всіх куточках земної кулі. І не лише тому, що на той час це був рекордний результат. Перш за все тому, що вперше в історії спортивного плавання здолав таку велику дистанцію. Згодом були і результативніші спортсмени, але, як правило, пам'ятається вдалий дебют. Ці молоді люди також пам'ятають свої перші перемоги у вирі спорту. Змагатися люблять, адже саме спортивні дебати стимулюють. Для мене цей вид спорту став вже не просто якимось спортом, звичайно, це вже стиль життя для мене став. У мене кожні думки в житті, які існують, вони можуть зіснувати з басейном, з результатом. Це, звичайно, людині це дуже важко передати. Потрібно попробувати і вже ж тоді ти випробуєш ці емоції і всі ці переживання. Чому ти обрав саме плавання? Тому що мережа спортивних секцій надзвичайно велика. Ну, плавання – одне з тих видів спорту, в якому задіюються майже всі м'язи тіла, крім того, ще розвивається дихання. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 плавання – пріоритетний вид спорту. У закладі діє два басейни, і охочих займатися є достатньо. Аби тренувальні дні не набридали, щоквартально у школі ініціюють різноманітні змагання. Як правило, діти із задоволенням беруть участь, адже це можливість не лише поконкурувати, а й продемонструвати рідним та близьким, чого вже навчились. Робота тренером – це і особлива робота. Вона відзначається від звичайного вчителя, бо тут тренер повинен віднайти ту зірочку. А щоб її віднайти, знаєте, дуже часто ті тренери стають другими батьками своїм дітям. І тоді є такий взаємний контакт, і тоді видно той дар Божий, і тоді можна відчути, яка дитина має дійсно той дар і може показувати якісь результати. Чи важко віднайти самих тренерів і хороших педагогів? Ну, знаєте, ніби і важко, але з одної сторони і не важко. Це людина, яка любить, яка покликана, яка відчуває, то вона сама приходить. Ці змагання особливі ще й тому, що присвячені Дню вчителя. Для своїх наставників учні підготували не тільки хороші результати, але й теплі вітальні слова. Я хочу привітати своїх вчителів. Хочу їм побажати сталевого здоров'я, великого щастя і гарного-гарного терпіння і гарних-гарних учнів спортсменів. Хочу привітати тренерів, вчителів з Днем вчителя, побажати здоров'я, щастя і талановитих учнів. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонечка подарувати, щоб радісно було вам кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай крізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде.
здорова і багата. І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода і мир хай у серці чарують.